Вітаю вас. Фейсбук нагадав мені, що 3 роки тому я написала пост про те, як сподіваюся на підписання угоди про асоціацію України і Євросоюзу. Пам'ятаєте, як ми тоді чекали, що Янукович таки поставить свій підпис під тим документом? А пам'ятаєте, як він його не поставив? А потім у Фейсбуці було повідомлення про термоси, чай і Майдан. Минуло 3 роки. Україна таки підписала цей документ. Президент обіцяє нам повернення до Європи і безвізовий режим. Ось лише за ці 3 роки сам Євросоюз почав втрачати свою цілісність. Сьогодні поговоримо про Брекзит. Це «Експертна думка». Мене звати Тетяна Іванська, у нас в гостях Антон Малеєв, політичний експерт. Я вітаю пана Антона в нашій студії. Дякую, що до нас завітала. Говоримо сьогодні про Брексіт. І от перше питання, далеко не ходячи, справді цікаве. Невже країна Великої Сімки, країна з такою потужною економікою, з таким правом, все ж таки зможе лишитися в Євросоюзі? Піде вона на це? Настрої, які на сьогоднішній день є всередині парламенту Британії, настрої, які є всередину самої Великої Британії, вони на сьогоднішній день розділилися, бо експертна вся думка і думка буквально еліт, вона на боці того, що треба залишатися в Євросоюзі, бо вони доволі довгий час до цього йшли. Однак звичайні пересічні люди, вони подекуди не довіряють цьому, вважаючи, що це якась суспільна змова, і їх навпаки намагаються десь обставити і десь не надати ту вигоду, якого очікують звичайні пересічні британці. Однак на сьогоднішній день цілком можливо, що існують ті механізми. По-перше, не прописані механізми, як країна має до кінця вийти з Євросоюзу. Це теж така кімната, куди війти легко, а виходити треба через вікно, яке скляне, і щоб його пробити, ще треба докласти зусиль. А з іншого боку, вони доволі серйозно, Тереза Мей була доволі серйозно налаштована, що вона прийде, вона виведе Британію з Європейського Союзу. Тим більше, що Європейський Союз накладає відповідно дещо більший тягар, ніж якщо Англія буде сама по собі лише в британській співдружності. Тереза Мей тоді сказала, що є референдум, він вирішив вийти, отже треба щось робити. Референдум – це, як з приводу цієї теми, це більше суспільне опитування, масове, дійсно спитаємо кожному, кожен має право висловитися, аніж реальний план дій, як це робити. Бо на референдум виносилося питання, чи виходити, чи не виходити, однак не рішення, як це зробити, і не рішення, як це імплементувати до кінця. Бо якби виносилось навіть… Сам Євросоюз не знає, як це ще зробити. Механізми вже прописані чи ні? В Брюсселі зараз йдуть палкі дискусії, однак все залежить від Англії і від Британії, від її стійкості, чи хоче вона до кінця виходити. Якщо вона буде наполягати до кінця, що ми виходимо, і ось парламент вирішив, і королева підтримує, і прем'єр-міністр нас веде в щасливе майбутнє, то Брюссель так чи інакше надасть план виходу з ЄС, так, щоб це було найменш болюче для Англії, і найменш болюче ще для Європи. А власне, вже низка депутатів британського парламенту заявили, що готові проголосувати проти рішення, яке схвалює введення в дію статті 50 Лісабонського договору ЄС, за допомогою якої країна і може покинути цей блок. Ось це свідчить про те, що іде якась внутрішня боротьба в самому парламенті? Чи, можливо, це свідчить про те, що погляди людей змінилися, якось їх переконали? Боротьба, вона була всередині парламенту протягом останніх 3 років з приводу того, чи виходити, чи не виходити. І навпаки, питання про всебританський референдум, це була відповідь Кемерона, бо він намагався так знизити пар дискусій, сподіваючись, що його підтримують звичайні британці, що виходити не треба. Тоді б це зняло питання з повістки дня самого британського парламенту, і принаймні його можна було посунути на найближчі років 10 і спробувати виправити ту економічну ситуацію і ситуацію з мігрантами, яка нині складається в Великій Британії. Однак референдум показав дещо інше, і питання не знялося з повістки дня парламенту. Більше того, коли звертаються до Лісабонської статті, це вихід, який запропонував Верховний суд, Вищий суд Англії, до якого ті ж самі парламентарі звернулися. І все це свідчить про те, що боротьба йде, вона доволі напружена. І якщо уважно придивитися, то практично вся еліта Великої Британії, вона не хоче, щоб Велика Британія виходила з Європейського Союзу. Хто більше втратить, якщо Великобританія все ж таки вийде, будуть пропонувати
якісні механізми, вона вийде, хто втратить більше, Євросоюз чи Великобританія? Ну, тут треба дивитися на декілька рівнів. В економічному плані, перш за все, втратить Євросоюз, бо економіка Британії, вона одна з найпотужніших в світі, і вона здебільшого збалансовувала сам Європейський Союз, особливо, коли йому доводилось надавати допомогу таким країнам, як Греція, таким іншим країнам, в тому числі, як і Україна. Хоча, якщо Україні це ще маленька допомога фінансова, то Греції надати 300 мільярдів – це не з кишені себе дістати. З іншого боку, Велика Британія в цьому плані для неї підвищиться дещо певні ціни. Доведеться знов піднімати валюту свою власну і зміцнювати її доволі, і вводити в обіг по всій території Європейського Союзу, бо вона зараз більш на спаді, аніж на підйомі. Mm-hmm. Окрім того, там є тонкощі економічні, які змінюються більш на користь самої Британії, бо ринок єдиний, оскільки в нас є свобода пересування. Власне, про економіку хотілося б поговорити більше, тому що, знаєте, в нас в Україні всі дуже люблять рахувати гроші, особливо чужі гроші. Але це ми будемо робити вже в другій частині нашої програми, буквально через секунду. Отже, Антон Малеєв, політичний експерт у нашій студії. Говоримо про те, чи вийде таки Великобританія з Євросоюзу, чи не вийде. Якщо вийде, то хто більше втратить? Зупинилися ми на економічних аспектах. Так? Мене цікавить, якщо Великобританія все ж таки виходить із загального ринку, то чи загрожує їй істотне підвищення торгових бар'єрів? Істотне – ні, це мова йде про декілька відсотків. Істотне – це якби мова йшла про відсотків 20, щоб суттєво змінювали всі принципи побудови економіки всередині самої Британії. Однак, я радше політолог, і тому зі мною на економічні аспекти всі тонкощі я не розкажу. Добре, буду вас називати політолог. Однак, на 112-му мене звуть філософ. Да. Серйозно? Філософ-політолог? На другий аспект, що є дуже важливий, це політичний. Європа до цього моменту формувалася як єдиний суб'єкт впливу на світ. І, власне, коли говорив Європейський Союз, це дещо інше, ніж коли говорить якась з країн Європейського Союзу, просто від себе. І в даному випадку Британія, якщо вийде, це буде удар радше, скоріше політичний, бо вона змушена буде говорити сама за себе, і вона не зможе репрезентувати свої погляди і свої думки через Європейський Союз. Хоча, безумовно, вона спробує впливати, якщо вийде, то вона спробує впливати через парламент Європейського Союзу. Однак це буде зовсім не те саме, коли вона є членом-учасником повноправним і може навіть там головувати. Окрім того, вона, не дивлячись на все, вона більш схожа була, і досі вона схожа зі Сполученими Штатами Америки і Канадою, що надає певні перспективи, надавало певні перспективи створення Атлантичного Союзу. Однак, як відомо, в Сполучених Штатах до влади прийшов Трамп фактично, і це буде ставити під сумнів такі об'єднавчі угрупування, бо він націлений на середину країни. Трампа президентом якось вплине на уряд Великобританії в прийнятті саме цього рішення? Я думаю, суттєво вплине, бо майбутнє Британії – це завжди набір перспектив. І їм завжди, які перспективи вони бачать в цьому? І їх географічне положення завжди надавало їм в цьому перевагу. Якщо ми додружимося з Європою, можемо подружити з тими, хто через Атлантичний океан, і нам буде від цього легше. Однак, коли і Європа направлена на вирішення свого внутрішнього кризису, і Сполучені Штати Америки будуть направлені на вирішення своїх внутрішніх кризисів, Англія буде почуватися доволі самотньою лише в товаристві британської співдружності. А як вважаєте, ось міграційну тему, якщо ми зачіпаємо, звичайно, це величезна тема, і це треба сказати, що це і одне з важливих питань, чому Великобританія теж вирішила вийти з Євросоюзу? Це певне питання, яке стосується всіх країн, і воно не таке легке. Ну, власне, це такий зараз європейський пейзаж. І що робити от з цим пейзажем? Варто зрозуміти загальну тенденцію. І загальна тенденція, вона береться з якихось загальних соціологічних чисел, які, можливо, не цікаві пересічним громадянам. Однак вони, без їх розуміння, неможливо зрозуміти, чому Британія виходить. Власне, на сьогоднішній день в нас урбанізація повним ходом йде по планеті, і першою від неї страждає
вимагає Європа, бо урбанізація веде до одного сумного наслідку, а саме зменшується народжуваність людей. Коли живуть сім'ї по селах, то народжуваність більше, коли вони живуть в містах, то народжуваність менше. Швеція це подолала, зруйнувавши інститут шлюбу. Власне, Європа балансує між руйнуванням інституту шлюбу і запозиченням іммігрантів і залученням іммігрантів в економіку в своєї власної країни. Це веде до обурення і до різних російських настроїв, які ми можемо спостерігати як в Нідерландах останнім часом, так і в самій Франції, де вводяться доволі жорсткі закони, які намагаються прирівняти арабську культуру до європейської, що ущемлює права, я вважаю, мусульман. І з іншого боку, Англія на це спостерігає, і перед нею стоїть жорсткий вибір. Зазвичай до неї їхали іммігранти з Польщі, зі Східної Європи, ще ті іммігранти, які нагадували європейців. Ну, поляки їздять туди просто на заробітки. Так, і для них це доволі сурове випробування, бо там вводяться різні норми квот, і ці квоти буквально обмежують, скільки там поляків, скільки німців, скільки тих, скільки всіх можна взяти на роботу, скільки європейців загалом, скільки арабів можна взяти на роботу. І це доволі жорсткі закони. І коли почала масова імміграція, власне, сирійців і, там, наприклад, єгиптян, то в них постало широке питання, і перед ними це питання поставив в першу чергу Євросоюз, що ми тут всі разом маємо розділити цю ношу, і ви в тому числі. Однак Британія цього не хоче, в неї купа власних проблем, в неї купа власних емігрантів зі Східної Європи, і вона не знає буквально, що з ними робити. Вона проти них норми вводить, а тут їхні норми просто будуть порушуватися. Але, власне, якщо ми говоримо, от ви говорите про квоти в Великобританії, крім квот, там насправді теж іде посилення націоналістичних рухів, тому що кожен день я є свідком в польських ЗМІ одне-два повідомлення про те, що в Великобританії побили саме поляка. І оці націоналістичні рухи, вони зараз практично в усіх країнах. Як Європа буде з цим працювати? Це дуже велике питання, яке, власне, варто було б ставити на порядок денний самого парламенту європейського, і воно безумовно пов'язано з урбанізацією і зі зникненням сіл. Якщо існує внутрішня міграція, коли з сел люди переїжджають в міста, то міста повністю задоволені, і міграція зовнішня взагалі не відчувається. Коли приїжджає там шестеро, умовно кажучи, якби це грубо не звучало, європейців в місто і один зі сходу, ну це не відчувається. Так живуть Сполучені Штати Америки, в них мультикультуралізм, однак в них внутрішня міграція постійно. В них з сел переїжджають до міста, і вони не відчувають, що хтось на них давить, хоча вже навіть зараз Трамп підняв питання про те, що щось мексиканців багато розвелося. І, однак, в Європі процес урбанізації, він згасає. Тобто, міста стають крупними мегаполісами, в селах майже не залишається людей, окрім старших поколінь, які просто все життя так провели і не знають, як жити в місті. І це вбиває внутрішню міграцію. І перше, що треба змінювати, це закони відносно землі, закони відносно сільського господарства, і спробувати відновлювати села в їх традиційному вигляді. Я вам дуже дякую. Зараз робимо невеличку секундну паузу і повертаємося до студії. Повернулися ми до студії, говоримо сьогодні про Брекзіт, і в мене до вас таке питання. Коли тільки Великобританія заявила про те, що проведе референдум про вихід з Євросоюзу, всі дуже чекали цього референдуму, звичайно, працювали соціологи, і там було то 50-50, а то було навіть те, що люди проголосують проти цього виходу. Так? А так само було вибори США. Так? Всі були впевнені в тому, що як би там не було, але переможе Клінтон, не дивлячись на те, що йшли буквально відсоток у відсоток вони всі ставили соціологи на Клінтон. І ось Брекзіт, Клінтон. Зрештою, Великобританія вирішила, вона виходить з Євросоюзу, і на виборах Сполучених Штатів виграє Трамп. Що це, промах соціологів? Не так дорахували, чи промах Росії? Соціології проти Росії – це дуже гарна теза, її можна було б розвинути в окремій передачі. Однак варто розуміти, що як би вона мала називатися передача? В Європі на сьогоднішній день радше працює динамічна соціологія, і навіть вона не все встигає замірювати. Якщо для порівняння в Україні, соціологія зазвичай особливо і частіше за все воно відбувається під час виборчих кампаній. Воно відбувається на початку виборчої кампанії, десь всередині, і після виборчої кампанії, після результатів, щоб зрозуміти. І платять нашим соціологам люди, які
йдуть по цим виборчим кампаніям. Ну, методика одна і та сама залишається. Однак в Європі динамічна соціологія – це замір результатів що три дні. Ну, що два дні, інколи щодня. В Сполучених Штатах Америки іноді доводило, що вранці і ввечері замірюють результати. Інколи ці заміри, вони розтягуються до тижня, і в цей тиждень може трапитися будь-що. Будь-яке коливання повітря, яке відчутне в самій Англії, однак не відчутне для зовнішнього світу, може змінити той чи інший результат, будь-яке слово, будь-яка їхня передача внутрішня, яку ми тут не розуміємо, просто вона може змінити хід результатів. Окрім того, є наявне обурення проти еліт. На сьогоднішній день це пошук нового серед мас як в Сполучених Штатах Америки, так і в Великій Британії. І коли еліти об'єднуються навколо якогось одного дуже важливого питання і намагаються його переламати, то в такий момент маси саме об'єднуються, бо вони бояться, що їх надурять в цьому питанні. Це і є, власне, верховенство демократії, коли маси передавлюють своєю думкою навіть еліти, і як би вони не були розумними. І в цьому плані тут немає правильного чи неправильного виходу. Цілком можливо, що Велика Британія і не вийде з Євросоюзу, і вона там залишиться, і весь цей референдум вік ні до чого. А це не обернеться якимись протестами на вулиці? Ну, обрання Трампа обернулося протестами, однак самі протести ні до чого не призвели. Трамп все одно залишається президентом. Імпічмент буде, якщо Трамп всередині Конгресу та всередині Сенату наробить якихось дурощів, а республіканська партія, яка має там на сьогоднішній день більшість, вона безумовно не дозволить йому робити все, що він захоче. Бо це в тому числі і їх репутація, і їх інтереси робити хоч щось правильно, бо вони вперше за останні 10 років нарешті отримали владу від демократів, і вони хочуть показати, на що вони здатні. Добре, від виборів в США і Брекзиту ідемо до того, що наступний рік, 2017 рік національний виборів у Німеччині. Це якось може вплинути на Великобританію? Можливо, вони дочекаються наступного року і тоді вже якось будуть конкретніше ставити питання виходимо, не виходимо. Якщо виходимо, давайте швидше або повільніше. Ну, вихід з Євросоюзу – це довготривала справа, і вона насправді може розтягнутися років на 5. І це лише за тієї умови, якщо вся Британія об'єднається навколо цієї справи. Поки буде супротив всередині парламенту, бо поки буде супротив всередині елітарних груп всередині самої Великої Британії, то вихід не вдасться завершити швидко, безболісно, якомога легше як для Євросоюзу, так і для Британії. З іншого боку, вибори в різних, а вибори, до речі, будуть не тільки в Німеччині, скоро вони будуть і в тій самій Франції, і в Італії, і це теж буде відігравати, яку роль кандидати займуть по відношенню до Євросоюзу і до перспектив виходу самої Британії. Це може або полегшити, або погіршити. Однак зараз говорити зарано, бо ще не видно кандидатів потужних, які б заявили в свої власні програми і заявили б, якого курсу вони притримуються. Бо якщо вони всі будуть тягнути Британію назад, то нікуди вона, звичайно, не вийде. Ну і все ж таки основне питання, чи можливий тут варіант дружнього розлучення? За тих умов, які складаються на сьогоднішній день на загальнополітичній арені, бо, на жаль, Європа вже не єдина арена, де вирішується доля світу, дружнього розлучення тут бути не може, бо так само, як Європейському Союзу потрібна Велика Британія для того, щоб вирішувати свої глобалістичні цілі і інтереси, точно так само і Британії потрібен великий надійний союзник, який би захищав її від загальноглобалістичних проблем і загроз. І таким союзником для самої Британії може бути або Європа, або США. Вона просто посередині між ними знаходиться. І якщо це не буде США, то в неї стане велике питання, чи правильно я роблю, що я виходжу з Європи. Добре, дуже дякую вам, Антон Малеєв, політолог, був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, ну а ви тримайтеся, зустрінемося зовсім скоро.